сер, але це не ваша машина. Що ми тут робимо? Що це все означає? Я отримав наказ привести вас. Відчини двері! Ні! На подушці квітка, ще одна у ванній. Типу, ми важливі гості. Єдиний шанс рятуватися – це накинутися на нього втрьох. Хто це така? Може, вона допоможе? Рятуйте! Допоможіть! Ми тут! Не бійтеся. Торкатися вас йому заборонено. Він знає, на що ви тут. Він слухається мене. Мене звати Гедвік. Скільки тобі років? 9. У моїй практиці такого ще не було. У тілі Кевіна живуть 23 особистості. Хто ти такий? Допоможи втекти звідси, Гедвік. Хочеш надурити мене? Я настукаю. Яка ж ти хитренька. Це людина з багатьма особистостями, яка здатна змінювати власне тіло силою думки. Сюди хтось прийде. Хто прийде? Звір. Тут чоловік. Він викрав нас і збирається вбити мене. У нас є призначення. І воно жахливе. Світ нарешті зрозуміє. Звір. Він справжній.